Галичина представляє треба враження, перезавантаження. Гокарпати життя черпати. Великою ложкою черпай цей піш. Ефір ложковий вичавлюй та їж. Ложку, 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 ложку. Думає зараз ти бачи буза. Думається пошковий тишні треси. Ось він файно і є цей б'ється. Ефір Гокарпати не те, чим здається. Ефір Гокарпати ложковий. Вибирай двіж, пий або їж. Пий або їж. Молодь.